Нашу країну боронять не тільки українці, а й грузинські добровольці. Вони воюють у складі ЗСУ та в Міжнародному легіоні. Це різні люди, об'єднані однією ідеєю боротьби з тоталітарним монстром. 30 років тому Росія допомогла анексувати частину Грузії. У південно-східному регіоні утворилася так звана Абхазія. Це був чи не найбільший збройний конфлікт на теренах колишнього Радянського Союзу. Наразі у грузинів дежавю, тільки в Україні. Аби не допустити повторення, грузинські воїни захищають нашу державу. З грузинськими легіонерами спілкувалась наша Анастасія Вільхова. Уроки російської миротворчості Омар Хубутія запам'ятав надовго. У 13 років він став переселенцем у власній країні. Вимушений був евакуюватися з Абхазії до Тбілісі. Життя у нас хороша була, прекрасна, поки ми не стали в своїй країні біженцями. А потім вже все змінилося для нас. У мене дуже дитинство було дуже трудно. Так що я об'язаний бути тут. Відчув, що потрібен сьогодні Україні і Давид. Чоловік каже, українці ніколи не кидали його Україну у біді. Ні під час конфлікту у 90-х, ні під час війни у 2008 році. От це дала мені, коли я на війну приходив, моя мати. Вона з Абхазії. Коли вона виходила з міста, його вивели українці. Тепер час грузинів допомогти Києву. Я осознаю, який враг русських. То так він воює. І мені краще воювати на чужій землі, тому що осознаю, що мені не буде деморалізація, так скажу. А не пойде, щоб я не думав на фронті війни, що з моїми батьками, близькими нічого не случилось. Тому я лично вважаю, що кожен повинен приїхати. Проводить паралелі між звірствами росіян у Грузії та Україні і Георгії. До 24 лютого чоловік жив в Іспанії, але із російським вторгненням зрозумів, що віднині його місце у лавах грузинського добровольчого легіону. У вашій країні зараз вирішується питання всього світу. Це другий Гітлер. И с этим пора заканчивать. Просто в свое время Европа не поняла, что происходило в Грузии. Не поняла, что происходило в Приднестровье. Ну, это было начало. Но сейчас весь мир увидел, кто такие русские, и что делает эта страна. И что делает лично Путин. Серед бійців, що боронять Україну, чимало іноземних добровольців. Всі вони воюють, бо знають ціну, свободі та незалежності. На рівні з нашими хлопцями із ЗСУ та добробатів легіонери їздять на передок та пліч-опліч з українцями женуть геть окупантів, які прогулювали уроки географії. Ми єдині. У нас є добровільчі батальйони, як Грузія, Ізраїль. Нас підтримує Велика Британія, приїжджали бійці. Зараз хлопці проходять навчання. Це дуже круто. Майже щодня захищати Україну з різних країн світу приїжджає чиїсь чоловік, брат чи батько. Та нині нашим іноземним помічникам конче потрібна допомога. В основному потреба – це йде забезпечення форма. Форма сьогодні є, завтра її немає. Вона може згоріти, вона може порватися. Це звичайний людський фактор. Також є потреба як бронежилети. От хлопці приїхали, їх може сьогодні бути 48 чоловік, завтра може бути 80. Треба автівка, навіть для того ж пулемета, винтовки, тільки необічні, такі маленькі, да? А снайперської. Давайте брати вище, ну, щоб ми могли постояти за себе і дати відповідь. Разом з цим хлопцям потрібно паливо, рації та врешті-решт фінансова підтримка. Здолати кацапського царя можна тільки об'єднавшись. Необхідну інформацію про те, як допомогти грузинському легіону, можна знайти в Інстаграм або за номером, який ви бачите на екрані. Анастасія Вільхова, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий».